У Донецькому аеропорту пройшла ротація. Частину бійців 95-ї житомирської бригади відправили у відпустку. Дорогою додому вони заїхали в Київ. Як зустрічали кіборгів, бачив Володимир Карабан. Ребята, да не лезьте! Ці хлопці більш як півроку боронили Донецьке литовище. Щоденні обстріли із градів, танків та артилерії. Вони це витримали. Тепер по ротації їх відправили у відпустку. Бійці 95-ї аеромобільної бригади в Києві проїздом. Прямують додому в Житомир. Загалом 44 кіборги. У відпустці пробудуть близько 3 тижнів. Кажуть, такої зустрічі не чекали. Думали приїхати, як то кажучи, тихенько. Ну, я так зрозумів, у нас не вийшло. Настрій піднявся не на 100, на 200 більше процентів. Дуже приємно, що люди так зустрічають, не очікували, чесно. Люди, що зібрались на в'їзді до Києва, розповідають, хотіли особисто подякувати військовим. 95-ту. А хто є, хтось із знайомих? Захисники просто. Я знала, що вони будуть проїжджати тут, і мені захотілося просто їх зустріти, поздоровити, побажати їм самому найкраще, щоб вони обороняли нас, і дай Бог їм здоров'ячка. Пізнього вечора українських військових зустрічали і діти. Ця дівчинка для кіборгів склала вірша. Білого голуба, боженька, хай вам пошле, щоб зберігати країну, ви бережіть себе. Володимир Карабан, Олександр Колосов, Перший національний.